червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину піймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину. Ну чого ми сьогодні сюди прийшли? За Україну. Нас сьогодні, в цей пам'ятний день, зі смолоскипами, з новорічним бандерівським настроєм, об'єднує фігура провідника української нації Степана Андрійовича Бандери. Скажіть, будь ласка, ми можемо собі уявити, щоб президент вільної незалежної України привітав з Новим роком не бійців Збройних сил, а президента країни-агресора Путіна? Він не має бути президентом після тих вчорашніх привітань, які він зробив в бік отого московського варвара.